громад області з метою забезпечення виконання повноважень Львівської обласної ради щодо ефективного управління майном спільної власності територіальних громад Львівської області, враховуючи рішення президії Львівської обласної ради від 4.07.2012 року, беручи до уваги наявність у Львівської обласної державної адміністрації заборгованості з орендної плати понад 6 місяців, Львівська обласна рада вирішила доручити управлінню майном спільної власності Львівської обласної ради вжити вичерпні заходи щодо дострокового розірвання договору оренди нерухомого майна з Львівської обласної державної адміністрації, стягнення заборгованості з орендної плати та виставлення займаних приміщень. Зокрема, цей пункт стосується голови Львівської обласної державної адміністрації та 6 заступників голови обласної державної адміністрації. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності Львівської обласної ради. Ставлю на голосування проєкт рішення Львівської обласної ради у цілому. Прошу, шановні депутати, підтримати, хто за. Прошу опустити, хто проти. Утримався. Лічильник. Один утримався. Проти немає. 67 за. Депутат Сенчук утримався. Вичерпаний